21 січня в Івано-Франківську відбулося традиційна розколяда. На сцені, що встановлена на Вічовому майдані, по черзі виступали народні колективи з різних куточків Івано-Франківщини. Організатори – Департамент культури міської ради і обласний навчально-методичний центр культури і туризму. На розколяду завітали мешканці різних куточків Прикарпаття, виконали й добре відомі українські народні колядки, і притаманні кожному селу, зокрема. Бог з нами. Згадай, що буде добре. Я в це вірю, і вірю наш колектив, і вірю український народ. Щастя, здоров'я всім. Цього дня, за давнім українським звичаєм, щороку в Івано-Франківську спалюють дідуха, який символізує знищення всього злого. Дуже дякуємо всім колективам, які сьогодні приїхали поколядувати, розколядувати нам. Ну і тішимося, що Івано-Франківськ з кожним роком стає все красивіший і красивіший. Ще до 15 лютого розколяда лунатиме Івано-Франківськом та приміськими селами. Таким чином прикарпатці показують приклад усій Україні, як треба берегти свої традиції і пишатися тим, що ми – українці. Ми продовжимо свій рік у такій гарному, такому гарному настрої. Що накалюдували, що навінчували, що набажали, воно повинно все впродовж року здійснитися. Цьогоріч різдвяні свята пролунали на славу. Народження Христа прославляли в кожному мікрорайоні обласного центру. Звісно, найбільш гучною була традиційна коляда на Майзлях.